Нарешті нагородили. Попри цьогорічні перипетії довкола Шевченківської премії, свої відзнаки отримали 14 лауреатів у 5 номінаціях. Навесні переможці не отримали нагороди вперше за роки незалежності через скандал щодо нової номінації. На церемонії була кореспондентка 5 Олександра Кулібаба. Вона з нами наживо. Олександро розповідає, кого нагородили і, власне, які перипетії так довго точилися. Привіт, Сергію, із Бородянки. Позаду мене простріляний росіянами пам'ятник Тарасу Шевченку. І не випадково, тому що тут сьогодні нагороджували тих, кого нині величають не просто переможцями, а вже цілими лауреатами найвищої нагороди в Україні Шевченківської премії. Власне, як ти вже сказав, переможців тут сьогодні 14 і 5 номінацій. Серед нагороджених тут і актори, і письменники, і журналісти, і музичні виконавці, і режисери. Без премії залишилося тільки дві номінації: це візуальне та театральне мистецтво. Ну і власне трішки детальніше про підготовку до цієї премії. Давайте почуємо від голови комітету премії. Прошу прямомову. Для мене дуже було важливо, щоб цей чин пройшов, але в такому, знову ж таки, повертаючись в цього часі, тобто, щоб він пройшов не пафосно і без зайвих якихось речей, так, і не так широкомасштабно, можливо, він проходить справді аскетично. Ми тут не робили великих сцен, у нас сітка, банер, яка виконана в мілітарному стані, поїде справді на фронт і буде використовуватися військовими. З березня навколо цієї премії точилися дискусії, бо вперше від проголошення незалежності України премію не вручили на день народження Кобзаря. Скандал тоді розпалився через нову номінацію за внесок у перемогу. За цей час навіть весь тодішній склад комітету пішов у відставку, але від нової номінації, як такої, вирішили відмовитися до наступного року. І до того ж кажуть, що вона вже буде автоматично включена у вже існуючі номінації у кожну з цих номінацій. Ну і, власне, серед переможців цього року це режисерка Ірина Цілик, журналіст Віталій Портніков, письменник Михайло Назаренко, поетеса Катерина Калитко, гурт стародавньої музики Хорея Козацька, а також деякі минулорічні переможці також були сьогодні нагороджені. І усі, власне, на сцені дякували за ці нагороди також і ЗСУ, тому що, кажуть, без них вони б не були б на цій сцені. Ну і, власне, емоції після нагородження на давайте почуємо, які емоції в переможців. Прошу пряму мову. Отримати найбільшу, найважливішу державну нагороду України – це в будь-якому разі висока честь, і саме так я і почуваюся. Не планувала якось подаватися, ну, принаймні, з мого боку не було ніяких інтенцій чи намірів, але мене вмовили люди, які вважали, що фільм «Земля блакитна, ніби апельсин» певною мірою заслужив визнання. І, зрештою, я думаю, що це та стрічка, яка принесла багато користі Україні. Це висока честь для будь-якої людини, яка працює в українській культурі, в українській публіцистиці, в літературі, в інших важливих для нас галузях мистецтва, тому що ми всі намагаємося робити українську культуру українською. І це не слова, тому що ви знаєте, що держава, яка панувала на цих територіях упродовж 100 річ, робила все можливе, щоб тут української культури не було, щоб українська культура не мала українського змісту. І це таке, якщо хочете, змагання Тараса Шевченка з Російською імперією. За цю премію видають також і грошову нагороду, і цей рік був не винятком. Також переможці отримують і в цьому році цю грошову винагороду. Ну і, власне, режисерка Ірина Цілик поділилася з нами, що вважає за правильним цю свою грошову винагороду розділити між всіма головними членами кінокоманди. Ну, а, власне, інші цікавинки цього нагородження дивіться ввечері в ефірі 5 каналу «У моєму сюжеті». І ти, Сергію, теж не пропусти, тобі слова. Дякую дуже. Олександра Кулібаба розповіла всі подробиці цьогорічного, хоч і запізнілого, нагородження лауреатів Шевченківської премії. Бандеромобілі совєтських машин. У Вінниці волонтери та конструктори збирають для армії автівки із запчастин старих «Жигулів». Новий транспорт швидкий і рухливий. Понад десяток таких машин уже працюють на фронті.
далі з цієї старої автівки отримують нове життя. Вони стануть основою для майбутніх універсальних маневрених машин, що допомагають нашим військовим нищити окупантів. Такі транспортні засоби схожі на багі, але мають дещо інші технічні характеристики. Це не багі у нас, це у нас експериментальний пересувний засіб. Тобто ми його не можемо позиціонувати як багі, тому що це спортивний автомобіль, а він використовується зовсім в інших умовах. То тому це як прототип, тобто експериментальний механізм, який ми розробили на основі, який ми взяли у криворізьких конструкторів. На цьому автопідприємстві волонтери та автомеханіки розбирають на деталі старі радянські автівки. Технічних донорів купують або отримують у подарунок від небайдужих українців. Кажуть, зі старих комплектуючих виходять нові багатопрофільні машини. Абсолютно різні підрозділи можуть використовувати. Це як і знищувати танки, як і прикривати танки, як вивезення поранених, підвіз БК для сил спеціальних операцій, розвідників. Вони абсолютно універсальні машини. Майстри запевняють, машини, які вони створюють, маневрені і можуть розганятись до 140 км за годину. В роботу йдуть практично всі запчастини з «Жигулів». Це найдешевші деталі. Практично запчастини треба від ВАЗ-2101 до ВАЗ-2107 в цій категорії. То балки, мости, мотори, коробки передач, ходова практично вся, там в них ідеш на багі практично все. Все, що йде, крім кузова. Ми беремо запчастини від «Жигулів», ми беремо за основу взяти саме «Жигулі». А всі вже інші каркаси, там додаткові якісь елементи, ми виробляємо самостійно з металопрокату. Ціна однієї машини – приблизно 100 тисяч гривень. Перша партія з 12 автівок уже поїхала виконувати військові завдання на передовій. На черзі виготовлення ще 20 транспортних засобів. Їх планують передати військовим до Дня Незалежності. Це був чіткий запрос від товаришів, які служать в ОК «Південь», і їм потрібно було покоряти степи на передовій, якісь легкі автомобілі. З їх слів сказано було так, що навіть коли ти їдеш в якомусь автомобілі, важливо, хто навіть вистрілить першим. І коли ти їдеш в закритому автомобілі, ти мішень. Волонтери кажуть, нині попит від військових перевищує їхні можливості, тому закликають не припиняти донатити та передавати старі автівки, що припадають пилом у гаражі на потреби військових. Анна Бондар, Вінниця, 5 канал. Проєкт «Невигадані історії» продовжує Тер-5. Після того повернемося з марафону «Незламна країна» і розкажемо, що ж там коїться зараз в московських аеропортах, які довелося закрити через план килим, який оголосили в російській столиці, бо розлітались там безпілотники.